4 поранених на Одещині. Удень росіяни вдарили балістикою, цілили по припортовій інфраструктурі. Вибухова хвиля та уламки пошкодили приватні будинки, розташовані поблизу. Ракетами росіяни тероризували місто і напередодні. Уламки 3 збитих ракет Х-59 впали на приватний сектор. Поранень зазнали 8 людей, серед них 2 дітей. Мама і 3-річний хлопчик досі у лікарні. 2 будинки зруйновані дощенту, ще 30 побиті. Люди намагаються якнайшвидше затулити діри у дахах та вікнах, адже пошкоджене житло заливає дощем. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук продовжить тему. Свист ракет та потужний вибух одесити почули під час 7-ї за день повітряної тривоги. В небо здійнявся стовп диму. Уламки збитих ракет спричинили руйнування і пожежу. Спілкувався по телефону на подвір'ї. Тут просто я чую такий як свист від ракети. За воротами бачу таке як облако плам'я. Ну і все, я забігаю до будинку, вибиті окна, вибиті всі двері. Де жінка, де дитина. Ми стояли, спілкувалися, прийшов вибух. Ми впали на пол, на підлогу, і забіг додому батько, і все. І почало все падати і розбиватися окна. Пішли на вулицю, подивилися, там почав горіти дом. В епіцентрі вибуху опинився цей одноповерховий будинок. Він зруйнований вщент, але господар живий, бо був на роботі. Уламки ракети пошкодили газопровід. Виникла пожежа. Поранення отримали 8 людей. Серед них 2 дітей. 3-річного хлопчика з мамою госпіталізували до лікарні. Іншим надали допомогу на місці. Спишка і взрив. Спалах і вибух одразу. Повилітали вікна, двері і все вимкнулося. Малого трошки зачепило осколками на голові. Пошкодження отримали майже 3 десятки домів. 2 з них зруйновані повністю. Допоки тривала рятувальна операція, житловий квартал відключили від електрики та газу. Ворог цілеспрямовано гатилив по цивільним, аби залякати людей, кажуть військові. З літаків над морем випустили по місту одразу 3 ракети Х-59. Ви ж бачите, що це абсолютно жилий сектор, приватні будинки. Навколо немає точно ніяких військових об'єктів. Благодійні фонди вже надають допомогу. Привезли ми з своїх запасів плівку, шифер. Зараз брезент підвозять. Наші житлово-комунальні сервіси так само під'їжджають. Зараз почнуть допомогу людям давати. Ремонт пошкоджених осель та знищених комунікацій триватиме щонайменше декілька днів, прогнозують комунальники. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.